11 листопада у Львівській катедрі відбулися урочистості з нагоди 105-ї річниці незалежності Польщі. У святій месі, яку очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, взяли участь працівники консульства Республіки Польща у Львові на чолі з консулом Елізою Дзвонкевич, представники польських громадських організацій Львівщини та численні віряни. Ми звикли вважати дату 11 листопада дуже звичайною, проте перша декларація про незалежність, видана з ініціативи князя Здіслава Любомирського, була опублікована в польському моніторі 7 жовтня. Мабуть, немає потреби нікому нагадувати, що це День Матері Божої Святого Розарію. Ось так тихо Марія знову увійшла в нашу історію, як Ченстоховська, Остробрамська чи прекрасна зірка Львова, піднесена до небесної слави. Вона материнською любов'ю оточує народ, що обрав її своєю царицею, захищає його в небезпеці, втішає у бідах і підтримує на шляху до вічної батьківщини, аж надійде сповнений сяєва День Господній. Власне, так ми молимося у префаці про Богородицю, царицю Польщі. Після урочистої служби в катедрі відбулося покладання квітів на кладовище Орлят на Личакові. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego. Powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mi wam daję. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I Duchem Bogu.